У Дніпрі урочисто відкрили другу чергу об'їзної дороги. Було зроблено 7 кілометрів траси від Південного мосту до Запорізького шосе. Рух дорогою відкрили 17 грудня. На відкритті побував наш кореспондент Олексій Доніченко. Відкриття автомагістралі розпочалося урочисто. Був навіть салют. На честь історичної події відбувся символічний автопробіг. Колону очолював вантажний транспорт 30-х років минулого століття, який уособлює розвиток індустрії Дніпропетровщини. Я заявляв, що якщо в нашій області з'являються хороші дороги, це повод для того, щоб устраивать пробіги, красиві мероприятия і виставки для автомобілів, які мають возраст 50 і більше років. Тобто, от строять дороги в нашій області, ми підтримуємо, ми їздимо на красивих машинах, показуємо людям, даємо історичну цепочку, на яких машинах раніше строїлись дороги. На сьогодні в Україні відновлено більше 5000 кілометрів доріг. Серед них і друга черга південного об'їзду, будівництво якого проходило впродовж 10 років. Протяжність маршруту складає близько 7 кілометрів. Сьогодні ми з вами зустрілися на південному обході, і я хочу сказати, що жодне європейське сучасне місто не може обійтися без якісної об'їзної дороги. Дійсно, ми дуже раді, що трохи розвантажимо місто від транзитного транспорту, а це дасть зручності як перевізникам, так і містянам, громадському транспорту. Це збереже дороги обласного центру, він стане більш безпечний на дорозі. А тим, хто проїжджав повз місто Дніпро транзитом, сьогодні в них з'явилася нова якісна об'їзна дорога, яка зменшить їх час пересування і знову ж таки дасть задоволення від їх дороги. Під час будівництва даного об'єкта виникало немало труднощів. Однак будівельники все подолали. На дорозі працювало більше 300 людей, більше 150 одиниць техніки. В стислі терміни даний об'єкт був реалізований. Він дійсно був складний, зі складними ґрунтовими умовами, водовідводом. І дійсно я дуже дякую нашій команді, нашій великій команді, яка реалізовувала цей об'єкт на Дніпропетровщині. Він дійсно має стратегічне значення для як для області, так і для міста. По суті, Дніпро єдине місто, яке не мало сучасної об'їзної дороги. Це південний обхід Дніпра. Нагадаємо, будівництво південного об'їзду відбулося за програмою президента України Володимира Зеленського. Велике будівництво. Олексій Доніченко, Євген Коденцов, новини Д1.